Вітання, дорогі друзі, і запрошую вас на перегляд наступного матчу в рамках дивізіону Челендж. Олег Михальчук. Ось так, я трошки помилився. Олег Михальчук зараз з капітанською пов'язкою і на воротах за колектив «Синдикат». А тим часом перший м'яч Андрій Заболотний реалізовує. Вже неправильно написав, не буду вже коригувати. І погнав вперед зараз 14 номер. Як класно зараз, класний прохід від Гаврилюка. І рахунок вже стає 1-1. Грала «Авангард Київ», але щось не зрозуміло. Ну, Гаврилюк там по... «Челендж Київ» ставить свої вподобайки, бачу, вже 15 є. Ну, сьогодні... Ой-ой-ой-ой-ой, зараз там не зрозуміло щось. Пробити Андрющенко тут занадто довго з м'ячем. Ще одна спроба від Коновалова, на жаль, не точно. Ще одна перехоплення від Тетлянов. І від Гаврилюка м'яч потрапляє в ворота. Колосов, Коновалов, дальній простріл, а на дальній нікого немає, хапається за голову Заболотний, він там повинен був бути. Чи означає це, що синдикати, вони просто зараз зчитують, як відкрити книгу тактику Шестерньова, Андрющенко обігрує зараз, Андрющенко, і знову рікошет від колективу «Авангард Київ», і рахунок стає у нас. 15. Шапувало. Дальній постріл. Шевченко рятує. Одразу скидання. Але тут нікого немає. Ой, а там зовсім-зовсім один залишився гравець колективу «Синдикат». Розіграли. Головне пробити. Але все. На цьому ми завершуємо цей матч з рахунком 1-4. Колектив Олександра Шестерньова поступається в цьому матчі. На жаль, для них це поразка. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.